Победить любой ценой, это уничтожить столько людей, сколько нужно. Нам не нужно при этом, мы не кровожадные, мы же... Чи сказав щось таке ось цей зрадник Губарєв, чого б не знали українці, то ні. Він, до речі, народився в Сєвєродонецьку і зараз є активним діячем квазі ДНР. Подібна заява звучала із вуст пропагандиста Красовського про те, що треба топити і вбивати українських дітей. І це не дивно, адже ще тисячу років тому, з моменту утворення Залісся, Боголюбський так само йшов на Київ і мріяв знищити нашу столицю. Тому найбільший цинізм розмов Путлера та Марії Львової-Білової, які є воєнними злочинцями, полягає в тому, що вони розповідають, як же ж вони рятують українських дітей.